Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 15 липня 2024 року окружна суддя Ейлін Кеннон відхилила кримінальні звинувачення проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо неправомірного поводження секретною інформацією. Зазначається, що спеціальний прокурор Джек Сміт був призначений неправомірно. Постанова приносить велику юридичну перемогу Трампу, знаменуючи собою перший випадок, коли одну з його чотирьох кримінальних справ було повністю відхилено. Кеннон постановила, що жоден федеральний закон не дозволяв призначати Сміта і наділяти його такими повноваженнями. Положення про призначення є критичним обмеженням, що випливає з розподілу влади, і воно надає Конгресу зважену роль у визначенні належності надання повноважень щодо призначення нижчих посадових осіб, зазначає суддя. Посада спеціального прокурора фактично узурпує цю важливу законодавчу владу, передаючи її керівнику департаменту, і в цьому процесі загрожує структурній свободі, притаманній розподілу влади, додала Кеннон у своєму рішенні. Вона зазначила, що після ретельного вивчення вона дійшла висновку, що жоден правовий статут не надає генеральному прокурору повноважень призначати федерального офіцера з повноваженнями обвинувачення, якими володіє спеціальний прокурор Сміт. Тобто немає повноважень генеральний прокурор робити відповідні призначення за відповідною постановою. Трампу було висунуто 40 звинувачень у зв'язку з його ймовірним неправильним поводженням із секретними документами та спробам перешкодити уряду отримати ці записи після того, як він покинув Білий Дім. Дональд Трамп відреагував на це рішення дописом у соціальній мережі Truth Social. Коли ми просуваємось вперед в об'єднанні нашої нації після жахливих подій у суботу, це скасування звинувачення у справі Лоулеса у Флориді має бути лише першим кроком, за яким швидко піде звільнення всіх полювань на відео. Ну, тут Трамп натякає, що і інші кримінальні справи так мають бути скасовані проти нього. Рішення Кеннон також відхиляє звинувачення проти двох співвідповідачів Трампа в контексті справи щодо приховування секретних документів. Ось така інформація була опублікована CNN, і тут ми доходимо до висновку, що у Трампа мінус одне кримінальне провадження з приводу цих секретних документів, і станом на зараз у нього залишається справа щодо фальсифікації ділової документації, але незважаючи на обвинувальний вердикт, вирок перенісся на вересень цього року його оголошення. Є справа щодо втручання у вибори в штаті Джорджія. Також поки що не зрозуміло, коли там будуть розслідування і самий судовий процес. Ну і справа з приводу штурму Капітолію, так і підриву загальних виборів 2020 року. Теж не зрозуміло, коли будуть розслідування по причині того, що 1 липня Верховний суд виніс рішення, за яким у Трампа є імунітет на офіційні дії, так, в межах своїх повноважень, коли він був президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто це все на паузі, з високою ймовірністю до листопада 2024 року ці справи не зрушаться з місця, за виключенням вироку у справі щодо фальсифікації ділової документації. Але тут питання, чи буде цей вирок і чи не буде перегляду цієї справи. Тому для Трампа це позитивні моменти, юридично, знову ж таки, перемога, що не буде, власне, цих судових процесів, так, він не буде на це витрачати час. І, власне, в нього є аргументи в позиції того, що це там дійсно є полювання на відьом, так, оскільки ось одна справа вже була скасована. Будемо далі, власне, слідкувати за
цими процесами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!